Доброзичливе вітання єврейською, Шолом Алейхем, що в перекладі означає мир вам здрастуйте, стало відомим у всьому світі після того, як талановитий письменник Соломон Рабинович узяв його за творчий псевдонім. Це прибране ім'я дуже личило Соломону Наумовичу, адже він був доброю, відкритою людиною, усмішка якої випромінювала тепло і щирість. Відповідним було і творче гасло митця писати правду з глибини душі, кров'ю серця, але для радості. Соломон Робинович народився 2 березня 1859 року в українському місті Переяславі, нині Переяслав Хмельницький, у багатодітній єврейській сім'ї. Батько його був дрібним підприємцем. Дитинство Соломона минуло в містечку Воронькові неподалік від Переяслава. У ті роки він захоплювався легендами і переказами про Мазепу, Богдана Хмельницького та інших народних героїв. І романтичний фольклор і мальовнича природа рідного краю залишили в душі письменника глибокий слід, що відобразилося в його творчості. У 13 років Соломон утратив матір. Друга батькова дружина мала сварливу вдачу і не шкодувала дошкульного слівця для нових родичів. Їй проте ж майбутній класик єврейської літератури був зобов'язаний своїм першим професійним досвідом. Усі лайливі слова, почуті від мачехи, він ретельно занотовував у алфавітному порядку. За традицією, шалом Алейхам відвідував єврейську початкову релігійну школу, а згодом вступив до Переславського повітового училища. Здобувати загальну освіту хлопцеві було нелегко, адже в училищі викладали російською, а в родині розмовляли ідишем. Проте він виявив неабияку наполегливість і закінчив навчання з відзнакою. Змалку Соломон вирізнявся чудовою пам'яттю, допитливістю, веселою вдачею і талантом пересмішника. У 15-річному віці, прочитавши Робінзона Крузо Дефо, він написав власну версію роману рідною мовою і вирішив будь-що стати літератором. У 17 років юнак почав заробляти на життя як репетитор з російської мови. Учителювання допомогло шолома Лейхому знайти любов. Між молодим наставником і його ученицею, донькою багатого підприємця Ольгою Лоєвою, спалахнуло світле почуття. Подолавши спротив батька, за кілька років Ольга стала дружиною письменника і народила йому шістьох дітей. Чуйний, справедливий, турботливий, Соломон Наумович був справжнім янголом-охоронцем для своєї родини, яку жартума називав республікою. Наприкінці 1870-х років розпочинається письменницька діяльність Шолома Лейхама. Одним з його літературних учителів можна вважати Тараса Шевченка. Коли я писав свої вірші, розповідав Соломон Наумович, я вдень з вогнем шукав кобзаря цю пісню пісень Шевченка і не міг знайти. І я готовий був віддати що завгодно і скільки завгодно. І тепер я бачу, що не помилився б, якби сплатив за найвищою ціною за одну тільки Катерину. Як і Шевченка, шолом Алехим став засновником національної літератури свого народу, тривалий час вважалося, що Ідеш розмовна мова простих євреїв, призначений суто для повсякденного вжитку, а отже, негідний красного письменства. І церковну і світську літературу видавали івритом високою, давньоєврейською мовою. Шоло Малейхам зламав цю традицію. Від 1883 року він почав писати переважно ідишем, усіляко сприяючи його визнанню. Подейкували, ніби шолома Лейхам працював над своїми творами швидко і без зусиль. Насправді це не так. Деякі книжки він створював роками, редагуючи багато разів. Друзі і рідні розповідали, що письменник навіть любив копітку роботу. І переплітав рукописи, робив у них виправлення різнокольоровими чорнилами. Зазвичай шоломалейхем писав стоячи за високим столиком, що обертався на всі боки. За роботою він міг несподівано розсміятися і, сміючись, продовжувати писати. Коли приходило натхнення, Соломон Наумович не переймався умовностями, нотував свіжі рядки на таці для самовара, на днищі бочки у трамваї під час прогулянок з дітьми чи просто посеред ночі. Створені шолом Алейхемом літературні образи і нині залишаються найяскравішим відображенням національного характеру єврейського народу. Типовий персонаж письменника людина повітря. Це дивак, маленька людина з єврейського містечка зі скромними заробітками і життєвими планами, що лопають як мильні бульбашки. Він не вдаха, але з гумором сприймає свої поразки. Утім, люди повітря саме тому і зазнають невдач, що надто високо підносяться в мріях. Вони літають за виграшки, долаючи межу між небом і землею, буденним і романтичним, трагічним і комічним. Такою людиною повітря був і сам Шолом Алейхем, трохи дивакуватий, безмежно добрий. Він любив усе маленьке: маленьких дітей, маленьких тварин, маленькі огірки, і помідори, маленьке письмове приладдя. Соломон Наумович завжди відповідав на листи. За будь-яких обставин не шкодував грошей. Тринадцяту сторінку в рукописах позначав 12а, бо вірив у забобони. Одне зі своїх найвідоміших оповідань, Зачарований кравець, письменник завершив словами, які характеризують усю його творчість. Сміятися корисно. Лікарі радять сміятися. За гумор жити радісність, уміння про складне говорити просто, а про сумне весело шалом Алейхема назвали єврейським Марком Твеном. До речі, Марк Твен не без гумору зауважив, що насправді це він вважає себе американським шалом Алейхемом. Зміна місця, зміна щастя, стверджують герої Шолома Лейхема. Шукати кращої долі на чужині довелося і самому письменнику. У 1905 році, після хвилі єврейських погромів, він виїхав з Києва, де мешкав майже 15 років. Надалі Соломон Наумович жив у Львові, відвідав Женеву, Лондон, Варшаву, Вільно, Берлін та інші міста світу, де виступав перед своїми читачами. На той час він був уже письменником зі світовим ім'ям. У 1915 році митець оселився у Нью-Йорку. Саме за кордоном Шолом-Алейхем завершив свої найвідоміші твори. Над повістю пісня-пісень шолом Алейхем почав працювати у 1909 році. Назву твору дала одноіменна книга Старого Заповіту, приписувана царю Соломону. До неї увійшли любовні гімни, що оповідають про взаємні почуття правителя Ізраїлю і селянки Суламіфі. Однак Шалом Алейхем не просто переказав вічний сюжет, він створив власний гімн великому коханню. У біблійні часи мудрець Соломон спромігся зізнатися в любові, здатній змінити світ і наповнити світлом душу. У двадцятому столітті закоханий юнак Шемек проголосив, що відчуває до бузі ту святу полум'яна пекельну любов, яку оспівано в пісні пісень. Любов понад усе стверджують і Соломонові гімни, і повість єврейського письменника. Пісня пісень Шалом Алейхема має під заголовок юнацький роман. Розповідаючи про свої твори, письменник зазначав, що слово роман для нього означає і літературний жанр, і любовні стосунки. Таке сприйняття як найкраще втілилося в пісні пісень. Змальовуючи кохання від його зародження в часи безтурботних дитячих ігор до сумного фіналу в дорослому житті, автор ніби пише роман про роман. Оповідачем у повісті виступає сам головний герой. Він описує перебіг юнацького роману і водночас власні почуття. Завдяки цьому твір набуває виразного емоційного забарвлення і задушевного звучання. Шалом Алейхем залишив по собі чималий літературний доробок. Його твори, видані багатьма мовами світу, знайшли сотні тисяч прихильників і, передусім, тому, що підтримують віру в людяність, світло і доброту, на яких тримається життя.